Добрий вечір. Відтепер ми будемо з вами бачитися один раз на тиждень, щосуботи о 19:30. Тому усіх прихильників і усіх тих, хто хоче до нас доєднатися, я запрошую вечора суботні проводити під абажуром на телеканалі «Поділля Центр» о 19:30. Щодо сьогоднішнього гостя. Мені здається, що творчість для нього як еліксир життя. Він спробував різні напрямки – журналістика, режисура, поезія, музика, виконавська діяльність. І от саме оцих три останніх напрямки, мені здається, вкорінилися в нього. І вже от таке творче дерево дає достатньо плідні плоди. Я вас сьогодні хочу познайомити для тих, хто не знає, але мого гостя на Поділлі знаю це точно. Це композитор, це поет, це виконавець, це лауреат численних пісенних конкурсів і фестивалей, це подільський пісняр Олександр Бобровніков. Добрий вечір, Саш. Вітаю. Вітаю тебе, Наталя. Вітаю всіх наших глядачів, які сьогодні дивляться цю програму. До речі, чудова програма. Я дякую, що запросили. Такий гарний антураж. Просто приємно працювати в колі друзів, колишніх колег, а особливо напередодні свята. Так, Саша, я дуже дякую тобі, що ти так розпочав з компліментів. Мені одразу захотілося усміхатися. І я знаю, що це щиро, тому що ми дійсно давні з тобою знайомі. Дивися, наша зустріч відбувається якраз у цей період новорічно-різдвяних свят. Та? Прекрасний період, коли і бажання загадуються, коли і згадується те чудове, що було у житті. Та? Але це ще період творчості. Причому такої активної, дивись, на різних, буквально навіть господиня накриває на стіл, це вже творчість. Та? Вона там дивиться, як те оформити. Ну, а щодо твоєї творчості? От у цей період у тебе народилося щось? Так, звичайно, цей період дуже такий цікавий, тому що він надихає на творчість таку духовну. І я думаю, що в нашій програмі уривок прозвучить нової пісні про Новий рік, новорічна така пісня. Її, звичайно, я створив вже дуже давно, але вдалося записати от зараз з натхненням цих зимових свят і розташуванням зірок. Ну, так пощастило, що тобто був час. Тобто ти їй дав таке дійсно повноцінне життя. Реалізував, так, реалізував. І спробував зробити ще відеоверсію, яку, я думаю, наші глядачі побачать. Ти правильно думаєш. Ми навіть зараз фрагмент от точно побачимо і почуємо дійсно і твій голос, і твою музику, і твої слова. І я запрошую наших глядачів в програму «Під абажуром» подивитися фрагмент пісні Олександра Бобровнікова «Новий рік». Чи на радість у нашому світі все швидко минає, немов зорепад, не встигнемо ми календарик відкрити, як дні, мов птахи вмить у вирі злетять. Щастя і надії, Новий рік, Новий рік, ти серця нам запали, Новий рік, Новий рік, крізь замети і забіги, світлом давніх казок знов мандрує по землі. Так і хочеться після таких пісень говорити «З Новим роком вас, з Різдвом Христовим, добрі люди!» Знаєш, Саш, я подумала, от якби я їхала з роботи в маршрутці, та, і звучала ця пісня, ну,
От точно у мене був, знаєш, одразу би серце розкрилося. Я гадаю, що і у тих людей, які би там їхали, навіть тих людей, яких серце в целофані, оцих, знаєш, цих плівках целофанових, у них би теж серце розкрилося. Я розумію, що є покоління, яке оцінить таку пісню, скаже, о, це вона наша. Є покоління, яке слухає іншу музику. Але те, що вона добра і світла, це однозначно. Моє запитання до тебе. Дивися, ми з тобою вже переткнули новорічну ніч, сьогодні зустрічаємося у Різдвяний вечір, і багато в цей період звучить різних дійсно пісень, які присвячені Новому року. Ми бачили, що на телеканалах у нас також які пісні звучали. Та? От як ти, от, як композитор, оцінюєш власне ті пісні, які звучали? Що би ти хотів слухати? От в такому розрізі я хочу з тобою поговорити. На жаль, наш сьогоднішній час, він такий складний і в плані сприйняття мистецтва. І, на жаль, знову ж таки, на жаль, достукатись до деяких редакцій, радіо, ФМ або центральних телебачень, я, наприклад, от не можу. І ми про це колись з тобою теж говорили відверто. Чому? Не знаю. Я надсилаю от такі пісні. Вони зроблені форматно, тобто і технічний рівень, і художній. Там все задовольняє. Але, на жаль, чомусь вони не звучать в ефірі. Чому? Ну, напевно, тому, що звучать інші пісні, інші твори, інших виконавців. Чому саме вони звучать, це треба запитати журналістів, тих мас-медіа, які пускають в ефір. Ну, а хто дає дозвіл на ротацію? От хто взагалі обирає формат це їхній, чи не формат, як ти гадаєш? Бо ж ти контактуєш з цими людьми. Як на мене, колись от, були мінуси, були плюси. Колись працювала художня рада при національному нашому телебаченні і радіо. І очолювала, коли я привозив свої пісні, свої твори, на той час очолювала Ліна Костенко. І вона, коли послухала мої пісні, вона піднялася, підійшла до мене і особисто привітала мене з творчим дропком. Так. І мені дуже приємно про це говорити. Я, коли зустрічаюсь на концертах, я розповідаю цей епізод, тому що… Це ж в яких роках це було? Це було десь серед початок 80-х років. Тому що в 85-му, здається, ми вже записали декілька пісень з подачі шановної пані Ліни. І затвердила художня рада ці пісні. Це «Вам заповідає» Весілля Скрипаля, які виконала тоді ще не народна артистка, але чудова наша артистка, землячка Валентина Степова у супроводі, знову ж таки, чудового колективу симфонічного нашого національного телебачення і радіо, симфонічного оркестру під керівництвом Ростислава Бабича. Теж наш прославлений такий колектив, який, звичайно, мені приємно було контактувати тоді і записувати, співпрацювати з ними. Професура, які там на скрипках грали, вони мене запитували, Олександра, а вам сподобалось, як ми зіграли? І мені було це дуже, ну так, почетно, як то кажуть, дуже цікаво і гарно. І я, знову ж таки, повірив в себе і почав тоді ще краще, більш писати, щось робити, редагувати. Ну, деякі пісні, мені здається, от саме це, які ти назвав, вони взагалі війшли до фонду Українського радіо? Так, ці пісні є фондовими записами Українського радіо і телебачення. Звичайно, потім були і інші пісні, які вже звучали. Я тоді почав працювати з нашим всеукраїнським конкурсом спочатку «Фан-Лото Надія». Пам'ятаю, потім «Бінго», мені здається, так? А потім ще «Бінго» був, да, знімали в нічному якомусь клубі київському. А потім це був конкурс, який дуже молодь тоді шанувала і брала участь у цьому конкурсі «Зірки на сцену». От, наприклад, в мене відеоматеріали є Олена Папаш, яка наша хмельничанка, виконала пісню «Моя рідна земля», і яка стала, вибрала перше місце тоді на цьому конкурсі. Саш, дивись, от ми зараз згадуємо з тобою те, що було раніше. Та? Я думаю, що, ну і ти сам, власне, це підтвердив, що ти також намагаєшся, ну, напевно, це буде правильне слово, пробуватися і в ефір сьогоднішніх каналів, і сьогоднішніх радіоефірах. Та? За якими критеріями і що тобі кажуть, які листи тобі присилають, власне, відносно того, чи підходить твоя пісня їм чи ні?
Я хочу сказати, що стосовно листів, ви знаєте, от нещодавно я подумав, що доріс вже до такого рівня, що можу запропонувати свої пісні на пісню року. Є в нас така, така от, велика така сцена. На першому сцена. Національному каналі і зараз програми так. І чудові. Що? І я запропонував свої пісні, мені сказали, що вони сподобались, і тоді мені віддали листа, за яким я мав би проплатити таку суму коштів для того, щоб взяти участь і бути переможцем цього конкурсу, що всі мої знайомі і незнайомі друзі, яким я показував цей лист, керівники міста там і так далі. Саша, давай озвучимо суму. Сума там 60 тисяч гривень. От для того, щоб взяти... пісня була в пісні року, так. Ну ось так, я бачила цей лист, це правда. Я його бачила. От. Чому саме так? Важко сказати, але ну ось так. Саш, давай перейдемо трошечки на іншу площину. Ти, я казала на початку, да, що дійсно спробував себе у різних от напрямках. І дивися, у тебе навіть був відзнятий музичний фільм, та, який отримав навіть прокатний номер. Та, і музичний фільм цей називався «Небеса кохання», це опера «Фієрія». Ну, тобто така ну, масштабна робота, як на мене. Ми, але знаєш, що мене зацікавило, коли я вже от читала про це? Те, що навіть свій якийсь відгук сказав керівник проєкту в Америці «Опера США», тому що текст був написаний англійською. Це твій текст, англійською мовою написаний. Я скажу по-чесному, як є. Я з дитинства люблю іноземну мову і англійський, зокрема. Пробую писати, знову ж таки, ще зі школи пробую щось писати англійською. Але, звичайно ж, такі твіри, як ну, вже про що ми зараз згадували, то я попросив відредагувати професійно. В нас є чудова людина, фахівець з англійської, Лариса Гайдамащук. І саме Лариса Васильівна, я дякую їй, допомагала зробити такий поетичним цей текст, напевно, так? Ну, фахово так, стосовно англійської мови. І саме цей варіант прочитав містер Вінсент Вогель. Він який... прочитав чи прослухав з музикою він також? Він і читав, і слухав, тому що колись він приїхав до нас і диригував якийсь концерт з нашим оркестром симфонічним. А я вже до того познайомився, бо я писав інтерв'ю для Радіо Місто і культурну таку сторінку робив. І ми були знайомі, і я вже приніс йому і кажу, давайте послухаємо. А він до мене зайшов додому в гарній такій обстановці, атмосфері такій зручній, комфортній і затишній. Він слухав, читав і потім написав рецензію свою. Зі мною сфотографувався, ну і сказав, що цей твір заслуговує на те, щоб його по великому рахунку поставили десь в Україні або за кордоном. І він погодився у випадку, якщо професійно зроблять цей твір, от, ну, оркестр, взяти на сцені, в прокат в Америку? То він сказав, що він бере на себе значить, такі обов'язки, обов'язково покатати по світу, показати цей проєкт. На жаль, до цього часу... Залишилась мрія. На жаль, до цього часу я пробую, намагаюся і значить, нашим оркестрантам запропонувати. Пропонував ще, до речі, це ж ще з подачі Мирослава Скорика. Я от хотіла тебе запитати, а що Мирослав Скорик? Я коли написав... Яким чином до нього потрапив цей твір і як він його оцінив? Цікаво те, що коли я написав цей твір, придумав вже, ну, розписав в нотах там і все, я почав шукати контакти з людьми, які б зналися на саме великих оркестрах. Мені Степан Завірюха, наш музикант, чудовий хмельничанин, підказав, що краще, ніж Мирослав Михайлович, ніхто нічого не порадить. І тоді я без всякого собі звернувся до Мирослава Михайловича, а виявляється, що Мирослав Михайлович у нас ого-го, який музичний геній, дійсно, і в нього дуже багато своїх творів, він цікава людина, дуже добра, гарна. І так, він, і що? Він послухав, а потім всі ноти перебрав,
передивився і зробив висновок. Тоді я приїхав до нього в Київ, в консерваторію, після його там викладання, ми зустрілись, і ми спілкувалися. Мирослав Михайлович сказав мені, що Олександре, ця річ заслуговує на те, щоб в нашій національній опері поставити її на сцені. І тоді кажу, ну так я за, ти давайте. Ти ж допоможіть, порекомендуйте. Да. Ну, да. І я, значить, що ж далі? Я з Мирославом Михайловичем зустрічався ще в опері. Він обіцяв, що спробує там, ну, домовитись з людьми, що це ж не так просто, угу, що от цей проєкт буде і так далі, провести в художній раді. Але от зараз, як він мені сказав, що він вже не працює художнім керівником національної опери. І там є опери, свої композитори. Ну, напевно, так. Да, напевно, Саш, да. Давай зараз ми фрагментик подивимося. Звичайно, важко буде з цієї там хвилинки зрозуміти, ну, якого рівня музичний твір ми маємо. Але, принаймні, я тепер розумію, чому ти вирішив відзняти сам такий, ну, такий твір, такий фільм. Хоча б щось. Так, я розумію. Давайте подивимося. In this battle quickly again runs on circles. It seems yesterday still the fluff is now fell and spring's dreamlet dreamed and again red hot summer and long again the next dawn in the scalp. It means if in love leave together and under the sun all flowers will smile and to scenes burst to shine days and night love again love again love again. Скажу тобі відверто, що до, ну, професійного виконання фільму, я маю на увазі, як він побудований, у мене є певні претензії з професійної точки зору. Ну, але що стосовно, Саша, однозначно музики і виконання, це Ліна Леонова, да? Так, і у фільмі задіяні наші, я вважаю, одні з кращих сил міста і області. Це заслужена артистка України Олена Леонова, солістка філармонії, угу, обласної, також Микола Довгальов, також задіяна була і солістка національної оперети України Любов Сагат. І це професійні артисти, актори, які виконавці. А непрофесійні актори теж були задіяні, зокрема, на головну роль цього музичного фільму, такий горець, ну, ви бачите, ага, він, угу, така людина, чоловік, і він знайшов свою троянду десь там, да, в лісі. Це наш чудовий земляк з Волочиського району, угу, Олег Стаднік. Він теж, до речі, пише пісні, складає вірші, музику. І він дуже така талановита людина. І коли ще я працював в Центрі естетичного виховання в обласному тут, значить, то він до мене приїжджав і з пропозицією співпраці, і я... І ти взяв його на головну роль. Я... А героїня? Да. І він просто ще сам теж пише сценарії до фільмів і так далі. Uh-huh. І він каже, Сашко, я так хочу відзнятися в якомусь фільмі. А я думаю... І тут якраз Саша зі своїми ідеями. Ви знаєте, друзі, Наталя, uh-huh, насправді я не знімав фільм. Я хотів відзняти от всі ці речі для того, щоб потім це було десь на відеоекранах в процесі, uh-huh, роботи на сцені акторів. Тобто це така підтримка, ну як це назвати, просто відео для сценічного дійства, ну, цього. Ну, тобто ти хотів поєднати, да, оперу. А получилося так, що, можливо, я так сумбурно, але розкажу. Це ж героїня, да, нема часу, да, на, щоб чесно тобі кажу. Добре, добре. І героїня, ну, шукав, була і в нас Наталя Новікова, наша хмельничанка чудова, теж грала.
грала, але значить, там треба було дещо дозняти, вона не змогла. Я ще задіяв дочку, бо це моя дочка Еліза, вона, я вважаю, теж нормально зіграла. Так, гарна дівчина, така, дуже. Така ти знаєш, Маша, Саша, от я послухала, подивилась, фільм послухала, і пісні твої, і цю оперу «Феєрію», і я переконалася на 100%, що ти останній романтик. Оце точно. Тебе так ніхто не називає. Скажу чесно, Наталія, я не хочу називатись останнім романтиком, тому що в нас вже стільки називали останніх романтиків, що я буду просто романтиком, якщо можна. Але ти є лірик і романтик. Ну, звичайно, так. Бо це ж ти дав дуже багато для багатьох починаючих співаків, авторів, ти дав дійсно дорогу в життя. Ти от виступив таким, знаєш, хресним батьком. Що це за люди? Чи контактують вони з тобою зараз? Ви знаєте, це дійсно правда. Колись мені приємно згадувати це в стінах саме телерадіокомпанії «Поділля Центр» моєї рідної, тому що колись тут ми, до речі, знімали з нашими, творча група, яка сьогодні допомагає знімати програму, знімали колись чудове, як на мене, чудове таке дійство «Аріель». Це був конкурс, обласний конкурс дитячої естрадної пісні і танцю. Так. Це було свято для дітей, вони приїжджали з районів, з сел, з далеких куточків Поділля і показували свою творчість тут, на сцені «Поділля Центру». Потім ми все це робили, такі гарні сценарії писали, дійство було. Це не просто, подавали кожну пісню якось сценографією цікавою і так далі. Тоді вийшли і Андрій Кременко, і Тетяна Брянцева, творчі колись, наша хмельничанка, а нині київська відома співачка. І багато-багато інших виконавців, які в той час починали. Да, які музиканти, до прикладу, Іван Березовський, і інші. І, звичайно, мені приємно це згадувати, і чомусь виникає одразу запитання, а чого ж зараз не робити? Я особисто хочу це робити, аби тільки хтось допоміг. Да? Я буду Саш, з радістю це продовжувати. Було, зараз, дивись, ми говоримо там про пісні «Не беруть», про якісь твої ідеї, не йде. Що ще? У тебе немає такого відчуття, що ти народився не в той час і не в тому місці? Ні, я народився якраз в той час і в тому місці, тому що моє рідне місто Хмельницький, це я точно знаю, мої рідні друзі. А народився ти в Кам'янці? Так, народився в Кам'янці. Кам'янець-Подільський, таке рідне містечко, де я народився. Але відчуваю себе добре і почуваю себе добре саме в Хмельницькому, коли під'їжджаю до Хмельницького, відчуваю теж цей вогник або десь там. Теплоту. Теплоту. Угу. Да. У мене теж є ще один фрагмент, це архівне відео дівчинки. Знаєш, я одразу скажу, чому я зараз покажу саме карнавал. Ну, по-перше, тому що зараз дійсно новорічні свята, хочеться такого настрою. А по-друге, я її коли почула, вона мені здалася такою милою ця пісня, що я її не просто здалася, я потім її 3-4 дні я ходжу її наспівую. Дивимося карнавал. Дякую. Стримний понесе, і карнавальна ніч, мій сон розтане, але ще буду я в полоні у пісень, палких очей, веселих поглядів жаданих, вогонь сердець бентежних барабанів стів, там на гітарі пісню щастя виграває, і знову нам дарує зоряні світи, і знову усмішками теплими взлітає. Ось такий карнавал Олександра Бобровніка. Саш, але так стається в житті, що і от такі якісь яскраві моменти, позитивні моменти,
і вони якось ідуть поруч чи переплітаються. Ну, я би називала це бідою, тому що зараз у тебе дійсно в родині у тебе хвора дружина, так? От, ви зараз йдете тією дорогою, що якою я би не, як кажуть, не побажала жодному ворогу. Вам зараз дуже складно, насправді. Але я би от у цей вечір хотіла би спитати тебе, от кому би ти хотів подякувати? Тому що я впевнена в тому, що на цьому шляху, важкому шляху, зустрічаються дуже добрі люди. Це так Боженька дає. Дійсно, це правда. Тому що, як на мене, коли людина десь попадає в таку важку ситуацію, на допомогу приходить Господь, і Він ці небеса розкриває і посилає своїх ангелів-охоронців. І на нашому шляху, от впродовж декількох років, звичайно, попадалися, як на мене, дуже чудові, гарні і добрі люди, тому що було подолано ту біду, по суті, в якій ми опинилися з дружиною, саме за допомогою чуйності людської і людської доброти. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, лікарям, які були зі мною в одній команді, це кияни, дуже чудові, класні лікарі. До речі, наша українська медицина, я вважаю, вона на рівні. І не треба так вже говорити, ой, наші лікарі тільки за кордон. Та ні, вони можуть. В них є обладнання. Це Київський національний інститут раку. У тебе навіть був вибір, чи їхати за кордон, звичайно, чи залишатися в Україні. Був вибір. От, я надав перевагу, звичайно, ж Києву, тому що деякі обставини, зрозуміло, то і близько, і так далі. Але я не шкодую, тому що дійсно це фахова була допомога. Я дякую, щиро дякую Андрію Лукашенко, вже доктору медичних наук, і Антону Бурлаці, який був вже лікуючим лікарем, а безпосередньо операцію проводив Андрій Лукашенко. Uh-huh. Я цій бригаді дуже дякую і одвічно буду пам'ятати і вклонятися низько цим нашим чудовим лікарям. Були і добрі люди, які тут на місці йшли на допомогу, і або навіть словом, морально, uh-huh. і якось в інший спосіб, да? Підтримували мене і дружину. І я всім вам дякую. Шановні, дорогі хмельничани, як на рівні міста, на рівні області, я дуже вам дякую. І радий, що ви, знову ж таки, в моїй команді. Я вам дуже дякую, вас всіх вітаю з Новим роком і з Різдвом наступаючим, з Різдвом. І бажаю, звичайно, здоров'я всім і всім людям, які дивляться нас сьогодні, бо здоров'я – це найперше, це перша така складова. Від такої далі вже похідні. Угу. Саша, я знаю, що зараз от такою віддушиною, відрадою і для дружини, і для тебе є ваш онук. Ти знаєш, я коли побачила фотографії, я не знаю чому, але мені здалося, що він настільки схожий на тебе. Я помиляюсь, тобі колись знову ж таки казали про таке чи ні? Були такі, що трошки схожі, але перш за все схожий на мого зятя, угу. Він теж схожий на внука, так виходить. Да? Ну і на мене, логічно. Безперечно, або логічно, я ж дідусь, він має бути схожим на мене, зрозуміло. Але приємно те, що він схожий і в характері. Так. Ну і, знаєш, я зазвичай не люблю запитувати, які у вас творчі плани, ну і таке все інше. Але я знаю, що у тебе є мрія. І ти от цю мрію якраз поклав на 2018 рік. Ти хочеш зробити свій творчий вечір? Так, я планую. Не те, що там от хочу, як получиться, але планую і вже отримав позитивну таку відповідь від керівництво області. Якщо буде проходити такий захід, то це буде творчий вечір філармонії, в нашій обласній філармонії, десь осінню. І буде він проходити під патронатом голови обласної нашої ради Михайла Загородного. Я хочу сказати, що теж дякую Михайлу Васильовичу за те, що от в складні такі періоди життя він підтримував і мене, і дружину, і творчість. І от теж зараз пішов на зустріч для того, щоб все ж таки
зробити цей творчий вечір на рівні нашої обласної філармонії. Я сподіваюся, що наші глядачі, друзі прийдуть і будуть. Я ще не знаю, який буде точно ми формат. Ми потім розкажемо про це обов'язково. Більше, та. Я зараз просто вже хочу тобі подякувати за участь у програмі «Під абажуром». Нехай дійсно мрія збудеться. Побажати здоров'я в вашій родині. Ну і щоб твоя творчість дійсно звучала і на телебаченні, і на радіо, і щоб її чули дуже хочеться, ті люди. Дуже хочеться. Але... Так буде, Саша. Будемо в це вірити, принаймні. Будемо вірити, добре. Дякую тобі ще раз, до побачення. Дякую. Ну і нашим глядачам я також дякую, що були разом з нами. Бережіть те, що маєте. Гадаю, що ви пам'ятаєте, що ми будемо тепер зустрічатися у суботу о 19-й годині у програмі «Під абажуром» на телеканалі «Поділля Центр». До побачення. Щастя і надії, новий рік, новий рік, ти серця нам запали, новий рік, новий рік, крізь замети і забіги, світлом давніх казок, знов мандрує по.